До вашої уваги інформаційний випуск новин на часі. Про головні події на цю годину дізнаваєтесь разом із журналістами «Аверсу». У студії працює Юрій Куцик. Камінь-Каширська громада у Скорботі. Ярослав Краглик, уродженець села Воромкомле. Про чоловіка відомо лише, що 1973 року народження, загинув під час виконання бойового завдання на Донеччині. І ще одна втрата для Камінь-Каширської громади. Дмитро Носовський, 1992 року народження, помер від отриманих поранень у госпіталі. Поховали Дмитра Носовського сьогодні, 5 серпня, у його рідному селі Оленине. Вічна пам'ять та слава загиблим героям. Затримали 46-річного волинянина, який начебто замінував держустанову у столиці. Чоловік родом сам із села Мезове, що на Ковальщині. Саме цей чоловік подзвонив на екстрений номер поліції, сказав, що підклали вибухівку. Правоохоронці з'ясували, що це неправда. Нині за цим фактом уже відкрили кримінал. Чоловіку вже оголосили підозру і обирають запобіжний захід. Псевдомінер може провести за ґратами до 8 років. Оперативники та співробітники Ковальського районного управління поліції, провівши необхідні заходи, оперативно встановили зловмисника. Ним виявився житель Ковальського району. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 259 Кримінального кодексу України. Сьогодні вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. На Волині затримали 34-річного закладчика. Ділок родом із Коваля. Раніше його вже судили за збут наркотиків, та злочинний шлях він не облишив. Цього разу чоловіка затримали, коли перевозив сумку з наркотиками у власному авто. Правоохоронці зупинили ковальчанина і попросили показати, що ж у сумці. Молодик зреагував миттєво і одразу подався на втеки. Після затримання у сумці правоохоронці виявили розфасовані закладки і наркотичні речовини. 31 пакетик з психотропною речовиною «Альфа» та 8 пакетиків з канабісом. Слідчі встановили, що саме він причетний до розповсюдження закладок у Камінь-Каширському районі. Ділок купував наркотики, фасував та ховав у лісових масивах. Наркоділка вже доправили до СІЗО. Слідчі за процесуального керівництва прокуратури повідомили зловмисникові про підозру вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Йому вже обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою терміном на 60 діб. 48 шахтарів шахти номер 9 викликають до військкомату після того, як вони не допустили на робоче місце новопризначеного керівника Віктор Геращенко. Інцидент трапився 2 серпня. Віктор Геращенко сам з Лисичанська і вже свого часу працював на Волинській копальні. Але з ним пов'язана історія з ймовірною розтратою коштів. Як кажуть гірники, навіть є кримінальне впровадження. Але справа навіть і не у тому, а в тому, що на Волинській копальні та й на решту шахт повинні знайти кошти. З бюджету виділили майже 2,5 мільярди гривень на закупку вугілля. На такі гроші знайшлися нові директори. А й правда, навіщо шукати керівника з Волині? Немає тут достойних, ось з Луганська чи Донецька якраз підійде. Волинських же шахтарів можна і на фронт. Бойкот новопризначеному керівнику шахти номер 9 Віктору Геращенко дарма не минув. Після того, як волинські шахтарі не допустили його на робоче місце, 48 гірників запросили до військкомату. Відповідне розпорядження надійшло керівництву шахти. Шахтарі повинні з'явитися до військкомату вже в понеділок 8 серпня. Окрім того, до копальні тепер виявили інтерес співробітники ДБР. Ще з 18-го року такий ставленик Венгріна Пилипюк Андрій Петрович, який тоді був ВО генеральним директором ДП «Волиньвугілля», не подав своєчасно документи на продовження ліцензії про видобуток корисних копалин. І за це говорили. Поза очі, будемо так сказати, неофіційно вже звинуватили в нас в тому, що ми незаконно видобули вугілля аж на 1 мільярд гривень. Також надійшло попередження від Обленерго про відключення світла за борги ДП «Волиньвугілля», які перекинули на шахту. Хоча в нас є
будемо сказати, договір такий, і в Києві він є, в вищого керівництва, про те, що ми реструктуризовуємо цю, ну, ці борги до 24-го року. Тобто йде повний тиск. Шахтарі нам розповідають про причини такого тиску. Зараз бюджету виділяють 2,5 мільярди гривень на закупку вугілля, і саме тому на шахти розставляють своїх людей. Керує цим усім нібито смотрящий Андрій Венгрін. Як розповів нам голова Незалежної профспілки гірників України Михайло Волинець, Венгріна пов'язують з розкраданням Львівсько-Волинського вугільного басейну, а саме ДП «Львіввугілля». Зважаючи на те, що на порозі уже енергетична криза, питання видобутку вугілля тепер на першому місці. А отож і питання, хто буде контролювати увесь процес теж. Позиція держави щодо волинських шахт незмінна уже багато років. Справа розвитку шахт затратна і, судячи з того, як будується 10-та шахта, неефективна. До прикладу, директор державного підприємства «Дирекція по будівництву об'єктів» Едуард Кукуяшний в інтерв'ю газеті «Волинь», яке було опубліковане на початку 2022 року, розповів, що стан 10-ї шахти після його призначення він може окреслити як катастрофічний. За всі роки будівництва, а почалось воно в далекому 1989 році, неодноразово змінювалися підрядники, які виконували роботи з проведення та кріплення гірничних вирубок. Загалом, за документами, шахта споруджена більш як на 80%, і на це витрачено понад 1,7 мільярда гривень з державного бюджету України. Але така готовність – це гучно сказано. Цифра на 2014 рік, а з тих пір фактично все подорожчало на 30%. Багато чого змінилося, застаріло, тому реально шахта готова десь на 50%. Зараз задіємо науково-дослідні інститути. Вони, проаналізувавши інформацію, оцінять реальний стан об'єкта, зокрема, скільки фінансового ресурсу вкладено і скільки ще потрібно, аби її завершити, якщо таке рішення буде прийнято. З огляду на такі оцінки та ситуацію в країні в енергетичній галузі напрошуються невтішні висновки. До прикладу, для розбудови та розвитку шахт грошей, звісно, не буде. А от для приватизації створені ідеальні умови. Хочеться вірити, що подібні припущення не підтвердяться. Адже це аж надто цинічно віддати у приватні руки об'єкт, у який вкладено майже 2 мільярди гривень державних коштів. Але, зважаючи на останні події, які відбуваються навколо волинських шахт, така перспектива, на жаль, ймовірна. Наталка Поліщук для новин «На часі». У двох мешканців міста Ківерці правоохоронці знайшли сонячне каміння. Бурштин вилучили, у одного 200 грам, а в іншого пів кілограма. За незаконне видобування корисних копалин обом загрожує штраф або обмеження чи позбавлення волі. У Волинському перинатальному центрі облаштували бомбосховище. З початку війни його обладнали усім необхідним, аби майбутні матусі та породіллі не відчували дискомфорту. Однак його потрібно вдосконалити. Усі сховища перинатального світу побачили уже не одне немовля. 24 лютого став переломним днем і для Волинського перинатального центру. Перші дні війни усі працівники та лікарі не йшли додому, аби забезпечити безпеку пацієнтів. І це вдалося. Нині у сховищі обладнали 200 ліжок. Перенесли навіть відділення пологовий та операційну. У нас проводяться операції, розгорнута операційна теж в сховищі, і вже не одна операція відбулася саме в сховищі. Ми провели всю систему лікувальних газів. Ми отримали генератор і провели сюди автономне джерело живлення. У нас є автономна вода і ми абсолютно незалежні від водоканалу. Ми зробили тут запаси медикаментів, запаси продуктів харчування. Тобто при необхідності, звичайно, ми можемо дуже довго перебувати в сховищі, але дуже би того не хотілося. Життя має народжуватись в мирі. І це має бути щастя. Однак сховище планують удосконалювати, адже не завжди можна врахувати усі нюанси. Тому на ремонт та додаткове облаштування укриття перинатального з обласного бюджету виділили понад мільйон гривень. Негода, яка відбулася в неділю, в крайній неділі, ми побачили, що все-таки було підтоплення
підвальних приміщень того самого укриття, яке знаходиться в перинатальному центрі. Вчора на сесії, не на сесії, а на Раді оборони області все-таки виділили кошти, вся Рада оборони проголосувала для того, щоб там і відновити, і покращити умови. Така ініціатива необхідна, адже у Волинському перинатальному центрі на світ з'являються маленькі українці. Лікарі установи кажуть, коли у сховищі народжується малюк, весь медичний персонал співає гімн України. На відео лікарі перинатального співають пісню Тараса Петрененко «Україно». Момент перших пологів у сховищі. Народився хлопчик. Анна Романчук, Мирослав Хотимчук, Неля Прокопчук. Для новин на часі. Облаштували собі шкільний клас просто в саду. Учні із села Тростянка Копачівської громади так скучили за школою, що навіть посеред канікул разом збираються за партою. Щоб менше сумувати, допомагають батькам і навіть тримають своє власне господарство. Усе бачила Олена Лещук. Імпровізована школа просто посеред саду. Учні Тростянки облаштували собі і парту, і заняття мають. Скучаєш за школою? Ага. Я хочу, щоб з друзями побігати по школі, погратися і повчитися ще. Коли ж у нас дистанційне було, то я дуже хотіла в школу. Мамі кажу, мамі, я хочу в школу. Мама каже, то йди. Так у нас закрито. Вдома, зізнаються, вже засиділися. Бо вдома скучно. І все. А чим вдома займаєтеся? Чим? Гуляємо завжди. І ще мамі, батькам допомагаємо. Я кроликів розвожу. У мене їх зараз 13 штук. 13 кроликів? Сама доглядаєш? Так. Да. Можу показати. Покажи. Недавно клітку їм робила. Працьовиті діти у Тростянці. Своїм кроликам школярка Світлана дає свободу. Вигулює їх. Підросли, тож тепер продає. Отак. Ходи. Він просто до вас ще не звик. О, бачите, він боїться вас. Він отак не боїться, а на руки боїться. Так. Да. Дівчина сама кроликів і годує, і чистить біля них. Хоча зранку, каже, часом хочеться довше поспати. Вона чуть-чуть диковата, бо її подарила мені дорослою вже. Має ім'я? Да, Намі. Це перший кролик, який в мене був. Купила ще маленьким. А чого так зацікавилась кроликом? Колись розводила ми кроликів, а потім перестали. І ти засумувала за ним, так? Я просто дуже люблю тварин. Їх тут, отут 8 кролинят, це їхня мама, чорнишка. Ну, думаю, не треба пояснювати, чого чорнишка. Про те, щоб пустити кроликів на м'ясо, у школярки не може бути й мови. Каже, батько і старший брат каже, зарубай кролика на м'ясо пусти, а я не хочу їх. Я взагалі, оці перші три кролика, чорний, чорнишка, Баді і Намі, я їх не буду рубати, тому що вони мені подобаються. Це, вони помруть своєю смертю. Я їх спеціально для того вигулюю, бо якщо кроликів не вигулювати, то в них будуть м'язи атрофіруватись, і вони скоріше помруть. Обидві подруги зізнаються, то не просто любов до тварин. В майбутньому вони будуть лікувати їх. Я хочу ветеринаром стати для котів, собак, щоб допомагати їм. Я мамі казала, мама каже, Аня, треба багато вчитися, щоб ветеринаром стати. Я кажу, то я навчуся. То мама каже, ну як виростеш, ти ще можеш і передумати. А ти передумала чи ні? Ні. Разом з тим, людська черствість цим дітям б'є по серцю. Бачила, дівчина заходила в магазин, там кіт був з пораненою лапою. Вона зайшла і отак щось крикнула, бо він був з пораненою лапою, вона злякалась, а кіт була задня лапа поранена і впередня. Вона ж опухла передня лапа, він побіг, а дівчина така ще засміялася, що, о Боже, я так злякалася, а кіт не злякався ніби. Мене це дуже насторожило тоді, бо це якось несерйозне ставлення до тварин. Тобто треба бути більш обережними з ними. Тож просять кожного бути до чотирилапих трішки добрішими. Будь ласка, старайтесь їм допомагати, бо вони самі не виживуть. Олена Лещук, Неля Прокопчук із Луцького району. Для новин на часі. Листя малини стає небом, а листя тополі срібної перетворюється на сніг. Вчителька мистецтва села Гораймівка створює оригінальні картини із природних матеріалів. Переважно це листя і квіти.
Роботи вихованців її гуртка ставали кращими на всеукраїнському рівні. У межах проєкту «Говорить і показує» наші журналісти побували у селі Гораймівка Колківської громади, де побачили, як із пресованих сухих листочків і квітів створюються шедеври. Пані Галина працює вчителем мистецтва у Гораймівському ліцеї. Нам показує картину, яка повністю зроблена із пресованих сухих листочків. Тут у нас небо, листя малини, сніг, листя тополі срібної. Ми бачимо там хата, ось тут бачимо сіно, це листя кукурудзи. Така техніка створення картин має назву пресована флористика. Перша її пані Галина побачила на одній із виставок. Їй сподобалося і вона вирішила спробувати. Я зробила першу роботу, у мене нічого не вийшло, тому що я думала, що це дуже легко, що ж листочок до листочка собі поклав, та й воно і гарно і вийде малюнок. Ну, але з часом я стала цікавитись, стала шукати десь там, дивитися інших майстрів роботи їхні, по виставках була, і помаленьку-помаленьку щось стало в нас виходити. Для того, аби створити таку картину, в першу чергу потрібно заготовити матеріал. Тут варто пам'ятати, що кожен листочок має свою структуру і свій відтінок. І далеко не з кожного листочка, до прикладу, можна зробити небо. Я ще б сказала, навіть що його зібрати і висушити важче, ніж з нього щось зробити. Я дуже люблю цю тополю срібну, тому що там дуже різні відтінки. Якщо починає з ранньої весни сушити, весною, як тільки розпустяться, він такий тонесенький, от, і колір темніший. А чим більше, наприклад, довше росте, там літом, уже осінню, то колір світліший. Ну, це від того теж залежить. Тут фарби немає абсолютно ніякої. Абсолютно фарби немає ніякої. От, наприклад, тополя срібна, ми бачимо, цей сніг, це з другої сторони листочок. Малина теж, коли на нього подивитись, там малина з другої сторони, він теж білий, такий до голубуватого. Якщо правильно висушений і в пору зібраний, от, то він має досить привабливий такий вигляд. Книжку ложимо між листочками, от, ложимо якийсь прес, і скількись там, 2 тижні полежить. От, часом, якщо немає часу, то й довше полежить. Воно висихає, тож діти так гербарії роблять, ви знаєте. Попередній ескіз пані Галина не робить. Малюнок, який хоче відтворити на картині, тримає у голові. Тут же поміняла колір ця картина. Оця річка зроблена з листочків верби. З другої сторони верба біла. От, подивіться, тут вона вже колір втратила, якась така фіолетова стала. От, ну, чогось важче була. Тут небо теж тополя срібна. Дерево це пробувала робити. Оце, бачите, дивіться, це цвіт бузини. Бузини, з нього гарно берези виходять. От мені берег найскладніше робити. Здається, що там проще простого. Поки не стала шукати вже такі матеріали. Дуже добре з конвалії, дуже гарно берег виходить. З конвалії, з засушеної конвалії. Наприклад, якщо робиш весну чи літо. От. Думала, що дуже легко робити з кукурудзи. Думаю, що ж мені тут небо наклеїти з кукурудзи? Я зараз шлоп-шлоп і все, буде не. І буде небо. Дуже важко клеїти кукурудзу, побачила. Ну, треба вже її настільки витягати і під прес ложити, поетапно робити. От, ну, це не така проста робота. Загалом пані Галина уже з 8 років освоює мистецтво пресованої флористики. Навчає цьому і підростаюче покоління. У школі під її керівництвом діє гурток фітодизайну. Тут дітки вчаться робити картини не лише із пресованих листочків і квітів, а ще із квасолі, солому, жолудів та іншого. Досвід він в процесі. От, такого досвіду, ну, ще в мене його й немає такого. Я не сказала, що мені кожна робота вже аж подобається, не знати як. Я знаю, що є краще, і я, щоб так 100% була задоволена своєю роботою, то так ніколи немає. От, але все, ну, з кожним разом все краще і краще. Найкращих робіт на стінах школи, за словами пані Галини, немає. Усі вони залишилися на конкурсах. Багато картин, створених вихованцями пані Галини, відзначили на всеукраїнському рівні. Зокрема, на конкурсі «Люби і знай свій край» вони мали дипломи першого ступеня. Подавали 3 роботи таких. Була така робота на Поліссі Повінь. Дуже гарна вона мені подобалась. Це була зроблена із кори, то був диплом першого ступеня на всеукраїнському. І осінні композиції гарні дуже виходять. Осінні композиції. Осінь у моєму краї, осінь у Поліссі. У мене таких 3 роботи було, що диплом першого ступеня. Оце з 18-му році був диплом першого ступеня, і
у 20-му, от у 21-му теж. Пані Галина наголошує, що схильність до пресованої флористики є не у кожної дитини. Треба мати велику витривалість і наполегливість, аби займатися таким мистецтвом, а ще мати художнє бачення і бажання. Цей вид мистецтва не є затратним, і за цікавості кожен може спробувати себе у ньому. Адже матеріали і теми для створення картин знаходяться просто навколо нас. Я бачу, чи той листочок, і той матеріал, я вже бачу, що я хочу з нього зробити. Марія Петручук, Неля Прокопчук із села Гораймівка Колківської громади для новин на часі. Напередодні у Волинській обласній раді нагородили волинських спортсменів, учасників 16-го європейського юнацького олімпійського фестивалю, які повернулись з високими нагородами. Троє волинських спортсменів успішно виступили у складі збірної України на найпрестижнішому молодіжному спортивному форумі Європи – 16-му літньому юнацькому олімпійському фестивалі, який відбувся з 24 по 30 липня у словацькій Банській Бистриці. Усього українську збірну представляли 46 атлетів, які змагались за медалі у 6 видах спорту із 10. І в підсумку Україна посіла 7 місце у медальному заліку серед 48 європейських країн-учасниць, здобувши 18 нагород – по 6 золотих, срібних та бронзових. Надзвичайно приємно, що національна медальна скарбничка поповнилася завдяки волинським спортсменам. Чемпіоном з дзюдо в індивідуальній першості у ваговій категорії до 81 кілограма став Станіслав Курчемлюк. Здобувши 3 перемоги над суперниками з Ісландії, Туреччини та Латвії, у півфіналі волинянин здолав багаторазового переможця кадетських кубків Європи з Франції, а у фіналі переміг суперника із Азербайджану. Окрім того, Станіслав має ще й срібло у командному заліку, де українська збірна з дзюдо посіла друге місце. Було дуже складно, емоційно, фізично, морально. Україна показала себе в цьому році дуже добре. Суперники були зі всіх країн найкращі, звісно, вони були дуже сильні. Найскладніше було, напевно, в півфіналі і в фіналі – це француз і азербайджанець. Вони двоє сильні, титуловані, багато нагород мають, але вдалося з ними впоратися. Віце-чемпіоном юнацького олімпійського фестивалю став плавець з Луцька Іван Гарбарчук. Наш плавець показав другий час у фіналі на дистанції 100 метрів батерфляєм, фінішувавши з особистим рекордом – 54-62. Результат, який я отримав і побачив після пропливання дистанції, мене задоволив, але оскільки я є, за так помовити, моїм характером дуже перфекціоністом таким сильним, то там по моїм емоціям було видно, що я був незадоволений. Я ніколи не люблю там посідати другі місця, третє для мене це те саме, що там п'ять і останні. Тому я люблю тільки вигравати. Скажи, сама атмосфера, от як сприймали, зокрема, українці? Дуже гарне питання, тому що от в цьому плані дуже відчувалася підтримка з боку європейської спільноти. Зокрема, коли ми йшли там, це було, коли у нас був марш, коли ми тільки починали, йшли в перший день відкриття, а дуже було замітно, тому що перед нами йшла збірна Туреччини і іменно їхня команда. І було видно, що люди йдуть там, да, їм навіть там не привіт не скажуть, там, не крикнуть, що йдуть Україна, зразу всі підриваються, починають хлопати, слава Україні, махати. І дуже заряджало це. Ще один волинський легкоатлет Артем Черкашин, який виступав у складі національної збірної, виборов четверте місце у метанні молота. На цій європейській першості Артему трішки не вистачило до трійки призерів. Проте тут він встановив свій новий особистий рекорд з результатом 68 метрів 35 сантиметрів. Показав свій кращий результат. Я його показав на четвертій спробі. Ну, я захотів більшого на п'яту-шосту, і в мене трошки не вийшло, і мене хлопець з Молдови обмитав. Ну, нічого, я буду старатися краще, буду виправлятися, і на чемпіонаті України у вересні у Львові має пройти. Маю показати свій кращий результат ще раз. Щиро привітали спортсменів та їх тренерів з високими здобутками на Європейському юнацькому олімпійському фестивалі та вручили грамоти, подяки і подарунки керівники області. Подякували за їх титанічну працю у складних умовах війни, де Україна уже понад 5 місяців мужньо бореться з російським агресором. Та запевнили про подальшу підтримку спортсменів, реалізацію нових програм та проєктів. Приємно, що я знаю там і тренерів, знаю і окремих спортсменів, ті, що сьогодні були в стінах області. Ради, які представляли на змаганнях саме Україну в складі збірну України, в складі якої були волиняни. Тому це вдвічі приємніше. Тому я побажав їм тільки натхнення, розвитку і нових звершень. У такий складний час Україна демонструє усьому світу свою силу, волю, незламність і надзвичайно потужне бажання перемоги. Ольга Яцюк, Неля Прокопчук для новин на часі.
Поки це всі новини. Не забувайте підписуватись на сторінку Аверсу у соцмережах, аби про головні новини дізнаватися вчасно. У студії працював Юрій Куцик. Миру вам і побачимось вже о 18:45. Шостого серпня, за прогнозами синоптиків, на всій території України буде спекотно. На заході уночі від 16 до 19 тепла, удень від 28 до 34 градусів тепла. На сході тут уночі від 18 до 21 градусів тепла, удень від 32 до 35 тепла. На півночі температура нічної пори від 16 до 17 градусів тепла, денної – від 30 до 32 тепла. На півдні України – вночі від 19 до 22 тепла, у день – від 31 до 34 градусів тепла. В центральних регіонах – вночі 16-17, в день – 30-33 градусів вище нуля.